Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо швидкий, корисний, смачний сніданок шакшуку. Для цього нам знадобиться помідор, цибуля, солодкий перець, яйця і візьмемо трохи грибів для смакоти. Для початку нарізаємо цибулю. Наливаємо олію, пательня розігріта і висипаємо нашу цибулю. Нарізаємо маленько гриби. Додаємо до цибулі. Солодкий перець. І нарізаємо помідор. Додаємо помідор. Все ретельно перемішуємо і обжарюємо пару хвилин. Додаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки італійських трав, тушений чесник, одна чайна ложка, пів чайної ложки червоного перцю для гостроти. Якщо не полюбляєте, не додаєте. Розбиваємо яйця. І ще додаємо пів чайної ложечки солі саме на яйця. Чорний мелитий перець за смаком. Накриваємо кришкою і чекаємо пару хвилин.